Їдучи з дому 17 числа, це була неділя, десь біля 3 години я виїхав з дому. Значить, я взяв в обідню перерву з собою 8 тисяч для того, щоб поїхати, значить, в Широку Греблю Хмельницького району купити дизпальне. Неподалік сільської ради в мене закінчилося в автомобілі дизпальне. Я зателефонував своїй дружині. Дружина теж моя має автомобіль, щоб вона мене виручила з даного питання. Вона відповіла, що вона в той час була зайнята, вона зможе під'їхати десь біля 22-ї години вечора, з 21-ї до 22-ї. Ну, відповідно, я залишився там на місці. Я виходив з автомобіля на лавочку до сільської ради і в... Значить, будучи я на лавочці біля входу сільської ради, автомобіль в мене був постійно в полі зору, і барсетку, сумочку з собою я не взяв. Я там знаходився десь хвилин 40, може до години. Я побачив проблискові маячки на стінах сільської ради. Так як вияснилося в подальшому, то були, патрульна машина ДПС. Вони зупинили тракториста на Т-16, як теж далі вияснилось, тому що цього я не бачив. І невдовзі, через певний час, вони під'їхали до мого автомобіля. В їхньому автомобілі був, він в подальшому являється свідком, був водітель даного трактора. Коли вони під'їхали до мого автомобіля, інспектор Біленко Михайло, він являється і старшим, тому що сержант Іщук, це вони двох несуть патрулювання. Він підійшов до мого автомобіля, безпричинно його відкрив і проник в нього. Я це все побачив, я підвівся з лавочки і почав рухатися в напрямку свого автомобіля. Коли я підійшов до автомобіля, Біленко вже закрив двері мого автомобіля, і на моє запитання, що ви робите, він відповів: нічого, і пішов в свій автомобіль, сів. Мене це здивувало, як без мене до моєї власності може хтось проникати. Я сів за кермо автомобіля, відповідно замітив зразу, що пропали ключі замка запуску двигуна. Мене це теж здивувало, я зразу кинувся до сумочки. Коли я подивився в сумку, 8 тисяч там грошей вже не було. Раніше до автомобіля ніхто не підходив, і ні з ким я, щоб спілкуватися, вирішувати якісь питання, теж не було. Перед цим, буквально за хвилин 40, я виносив мусор з свого автомобіля, забирав кошти, йдучи до магазину. Йдучи назад, задзвонив телефон вже до автомобіля з магазину, я вертався, я чітко відкривав барсетку, я бачив, там кошти лежали. Тобто все це случилося буквально за цих там 40-50 хвилин. В подальшому я вийшов з автомобіля, я ще був не стривожений, нічого, тому що даних інспекторів, я літинський, вони теж літинські, я думаю, що це просто певна якась шутка і так далі. Я підійшов, звернувся до Біленка, пошуткували і хватить, тому що кожній шутки є якийсь край і так далі. Але я почув відповідь зразу в свою сторону, що відійдіть від нашого автомобіля і не чіпляйтеся до нас, вже в грубій формі і так далі. Я зрозумів, що це не шутка. Мить, звісно, зразу з'явилося хвилювання і так далі. Я показав їм барсетку і сказав: ви викрали в мене кошти, в особисті мої кошти, в сумі 8 тисяч гривень. Вони, на що вони заперечували? Сказали: ми нічого не брали. Я кажу: ти ж тільки що був в автомобілі. Він на це теж заперечував, в автомобіль я не проникав. Коли трапилася така вже пригода, і я бачу, що це досить серйозна річ, не шутка, я відійшов по телефону, набрав телефон довіри Вінницького, обласного ГАІ. На що мені дежурний запитав, по якому приводу, що я все проаналізував, я все розказав так, як було. І він мені, відповів, що зараз до вас буде, направлено з райвідділу представники.
Правда, невдовзі, в той час, значить, Біленко відійшов від автомобіля і по мобільному телефону попередив своє керівництво, тобто Чаповського, Андрія Валентиновича, начальника ГАІ, чи начальника ГАІ Літинського райвідділу. Попередивши його, Чаповський прибув на місце інциденту самий перший з своїм другом, який в подальші був взятий ним же ж понятим, Якубцем Миколою. Коли приїхав Чаповський, значить, Чаповський лише мене запитав, ви знаєте, що ви зробили тоді? Він стривожено все сів в автомобіль до даних працівників, і оскільки було стекло привідкрите, а мій автомобіль стояв буквально метрів 3-4 від їхнього автомобіля, я все чув. Вони почали зразу розробляти версії з того приводу, щоб оправдатись, значить, Чаповський розробляти версії, щоб оправдати своїх працівників. Значить, вони, сама перша версія, то, що я і почув, давайте ви будете, значить, кому казати, що я навіть не знаю. Ну, він сказав, що ви будете, значить, казати, що вас, що ви доганяли, він був випивший, ви його доганяли, і він тікав від вас. Хоча автомобілі стояли один до одного, є криміналісти, там є фотографії сфотографовані лицем один до одного. В подальшому приїхав помічник прокурора, але на даний час він виконує обов'язки прокурора Літинського району, Зелениця Богдан Володимирович, із заступником начальника Літинського райвідділу Яворський. Ми ще біля там 3 годин чекали з Вінниці, поки прийдуть криміналісти. Криміналісти приїхали, значить, ще в межах там півтора години знімалися відпечатки пальців і так далі, що в подальшому для мене вияснилося загадкою, тому що з моєї дверки, де іменно відкривав дверку Біленко Михайло, всі відпечатки пальців оказалися розтягнуті, непридатні для, значить, подальшому, щоб знайти чиї це відпечатки пальців. Там навіть не були знайдені мої відпечатки пальців. Я ще два рази телефонував на телефон до Віри, ДАІ, значить, області, 59-34-34 телефон, але так і до кінця інциденту ніхто з Вінниці не приїхав. В той час, коли ще їхав тільки Чаповський до цього, значить, до нас, дані працівники вийшли з автомобіля, по-всякому мене обзивали, принижували мою гідність. Но більше всього, вони, будучи в погонах, вони мені погрожували. Вони погрожували, значить, фізичною розправою, що ми завтра будемо без погонів, без форми, ми тобі покажемо, що таке крадіжки, що таке, значить, дзвонити на Вінницю і так далі. Обзивали, значить, материлися, материнними словами теж. І в подальшому, значить, було зателефоновано працівниками міліції, ким точно, я не буду стверджувати, я не чув, хто відходив, визвані свої поняті. Чому я кажу так в кавичках слово «свої»? Тому що ці поняті, якщо розглянути в даній справі по Літинському райвідділу, я думаю, що і Якубець, і Крайник, дівча фамілія, її там по-іншому, значить, Образовська, тому вони майже в 80% являються або понятими, або свідками. На даний час я, звісно, зрозумів, чого вони були визвані, тому що в подальшому був сфальсифікований протокол на мене на 130 статтю, де вони являлися свідками. По даній справі вони були понятими, а потім вони виявилися свідками. В той час, коли, значить, я підійшов до автомобіля ДПС, підходив ще Леонід. Я не знаю його фамілію, але він житель села Кулига, він це все бачив на свої очі. Він запропонував бути свідком даної ситуації, на що йому працівники міліції грубо відповіли, Крайник його відвела в сторону і, так як вже в подальшому він мені розказував матершинними словами, виразилося, що іди звідси. Біля десь 12-ї, біля часу ночі приїхала моя дружина, все-таки я її визвонив, тому що, відповідно, міліція мене вже до Літина не підвезла на даний інцидент, тому що я для них в той час став, напевно, ворогом номер один.
Вона приїхала, весь цей час вона мене чекала, і біля десь півп'ятого, біля п'ятої години ранку, вже 18 числа, вона мене забрала, ми роз'їхалися. Як подальші вияснилося, для чого вони визивають своїх, так би мовити, в кавичках, понятих, був зразу ж сфальсифікований на мене протокол, що нібито я був п'яний, нібито дійсно вони мене доганяли, до протоколу був написаний рапорт Біленком і так далі. Хто це сказав йому так зробити, я думаю, це буде встановлювати вже прокуратура або суд. Значить, ну, моя думка, що це все було зроблено під вказівкою Чаповського і, значить, послано на суд. Я не знаю, в який момент составлявся протокол, можливо, він составлявся і на другий день, або і на третій після даного інциденту. Я його не підписував, тому що я не бачив, коли він составлявся. Значить, лише написано в протоколі, це я вже знав в суді, що його составив Біленко.